Україна підписала контракти на сотні мільйонів доларів під час виставки зброї та військової техніки, яка пройшла на початку тижня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це повідомив перший заступник секретаря РНБО Олег Гладковський. Це контракти як на імпорт, так і на експорт зброї та комплектуючих. Відповідаючи на запитання журналістів, Гладковський підтвердив інформацію, що Україна вже отримує і летальну зброю. Від кого і яку – це державна таємниця. Чи отримуємо ми летальну зброю, я вам скажу, що ми працюємо з усім світом, і там, це я вам скажу, не виходячи за рамки державної таємниці, там, де ми не маємо галасу, де ми не маємо того впливу, який ми, на жаль, самі створюємо, від цих країн ми зброю летальну отримуємо.